if there were some court cases that actually finished before I die in 20 years, it would be a miracle. Številни економісти нас прав також сварили перед худими послідицями, які бомо утерпіли код посамезники і код держава, чи се боста вірдостойність господарських реформ і політична стабільність у державі поновно замаяли. Я нісем одвітниця католічка церкви, озірома нене хієрархії і шкофа. Торе, он є пач ізразив неко... Степа Странка, ja? І то ніхче вам не говорі, Степа Странка, ки у своєму програму заговаряте католічке вредноте, католічки етос, алі тут то здай занихате? Не, нікако не, ми смо кршчанська... Торе, сте потім релевантан соговорник, да вас упрашам, алі се вам зди, да господ Стрес є дав превече поударка на економію, премало па на етику. Кога па вам па то прашу? Господа Лукшича? Мислим да је проблем, саведа, строковна способленост членов комисије, кер нисо усі правники. А мислите да бо Јанес јокал? Мислите да бо јокал? Јокал бомо ми. Čeprav pa so se nekateri politični in tudi civilno-družbeni akteri zvali teh uspehov, zaradi tega se danes, oziroma se že od novembra naprej skuša na vsak način destabilizirati državo, ustaviti te procese. Ponosen sem na svoje študente. Skupaj z nami je bil shod organiziran brez vsake napake, vzorno, in krog, ki so ga skrenili okrog parlamenta, je bil najlepša demonstracija, kakšen odnos do študentov ima ta država. Bom pa seveda tudi plačal kazen. Moram reči, da bom plačal s ponosom, pa tudi z razlogom. Univerza želi pokazati, da zakoni veljajo tudi takrat, kadar so uporabljeni na čuden način.